Шановні громадяни України, сьогодні звертаюся, мої друзі, до вас саме так, тому що цієї неділі ми всі маємо довести, що ми громадяни не тільки де юре, але й де факто. І для цього потрібно зовсім небагато – взяти паспорт, маску і прийти на виборчу дільницю. І зробити свій вибір – обрати місцеву владу, від якої залежить, по яких дорогах ми їздимо, до яких школ ходять наші діти, в яких лікарнях лікуються наші батьки. Я думаю, що ми маємо це зробити самі, а не віддавати це в чиїсь нечесні, неправильні, а саме головне, чужі руки. Але вибір має бути і відповідальним. І я хочу попросити всіх вас, давайте підтримуємо єдину опозиційну до Зеленського і проукраїнську партію «Європейську солідарність». В час, коли дилетантство діючої влади з одного боку і насуваючийся реванш з іншого загрожують Україні, я думаю, ми маємо єднатися. Єдина проукраїнська політична сила, яка твердо долає бар'єр в усіх областях, регіонах України, це є «Європейська солідарність». Давайте об'єднаємось сьогодні для того, щоб захистити нашу державу. Друзі, я вірю в вас, вірю в Україну. Слава Україні! І в неділю всі на вибори!